У четвертій музичній школі нині навчаються понад 500 дітей. Кожен десятий вихованець із родин переселенців. З початку повномасштабної війни заняття проходили у дистанційному форматі. З 12 січня заклад працює офлайн. Діти відвідують музичну школу за письмовою згодою батьків, а заняття проходять лише у тих закладах, де є укриття. Сьогодні ще раз переконався, що ми правильно зробили, коли дозволили з урахуванням всіх засобів безпеки заняття в музичних школах офлайн. Можу сказати, що до війни у нас займалося офлайн 10 тисяч дітей, зараз займаються офлайн 5 тисяч, це ті, кому дозволили батьки і дали письмову згоду. От якщо брати там четверту музикальну школу, більше 300 гран-при у дітей. Ну, все ж таки, ну яка в музиці може бути онлайн? Да, офлайн значно краще. Переконані у цьому і педагоги та учні закладу. Школа дистанційно, гуртки дистанційно. І тому вибрали таку роботу. Ми спочатку як консультації трошки ми приходили, а потім батьки почали казати, що треба дітям якось спілкуватися. І як можна навчити дітей, особливо перші класи, малювати. Це неможливо. Якщо старшим ще можна було якось скидати завдання, то першому класу, перший, другий, третій, це просто неможливо. Якщо у нас повітряна тривога, то ми спускаємося до підвалу, там у нас стоять мольберти, ви можете подивитись, там планшети, і ми продовжуємо урок. Рада, що вийшла на обучення не дистанційне, тому що можеш ходити і рисувати, тому що вдома нету бажання без учителя, ти не розумієш, як рисувати, а тут тебе об'ясняють учителі і зрозуміло все. Принагідно голова Ради оборони міста відвідав звітний концерт зразкового театру естрадної пісні «Меліса». Колектив зробив внесок у загальний марафон «Єднаємося заради перемоги КР». Вихованці колективу вже кілька разів виступали для військових у бомбосховищах. Торік записали десяток відеокліпів. Наш керівник Галина Єлькіна, вона дуже любить цей колектив і з перших днів працює на перемогу з нашими дітками. Дітки з задоволенням співають пісні про перемогу, про наш стан сучасності нашої. І тим самим теж вони якось позитивними емоціями набираються і вірять в нашу швидку перемогу. Зі сцени лунали пісні про Україну та перемогу. Ми співаємо патріотичні пісні, щоб зібрати на дрони, щоб на допомогу. Сьогодні я відчула на концерті такий трепет з таким тремтінням на цих, подивилась на цих діток. І хочеться, щоб ця перемога настала скоріше. Також я долучилася до цієї акції. Я буду долучатися далі, на наступні рази. Я гадаю, що вона потрібна. Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.